Дивіться у фактах. Сотні тисяч убитих та закатованих. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. 18 обстрілів за добу бойовики тримають напругу на фронті. Водночас двох окупантів знищено. Негода не відпускає Україну. Потужна злива затопила центр Кам'янця-Подільського. На вулицях води по коліна. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні факти на 12.45. В Україні сьогодні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Жалобну церемонію традиційно провели на території Національного історико-меморіального заповідника «Биківнянські могили». Саме там найбільше в Україні місце поховання жертв масових репресій. За даними науковців, у Биківнянському лісі покоїться до 100 тисяч репресованих комуністичною владою. Загалом же за час правління більшовицько-комуністичного режиму з 20-х по 80-ті роки минулого століття в Україні було заарештовано майже 1,5 мільйона людей. Багатьох просто розстріляли, когось відправили в ГУЛАГ. Як зазначив президент Петро Порошенко, українська земля покоїть прах невинних жертв у кожній області, у кожному районі. Спільно з українцями жертв у Биківні вшановують і поляки. Там захоронені полонені польські офіцери, розстріляні НКВС у 1940 році. Спільне вшанування жертв у Биківні, де поховані останки українців та поляків, символізує близькість нашої долі, йдеться у повідомленні посольства Польщі. Трагедія комуністичного терору має стати важливим повчальним уроком на майбутнє, надійним запобіжником від спроб реанімувати русський мір на нашій українській землі. Негода не відпускає Україну. Потужна злива затопила центр Кам'янець-Подільського, що на Хмельниччині. Пізно ввечері, під час святкування Дня міста, потоки води залили і центр, і околиці. Каналізація не впоралася з вуличними річками. На дорогах води було подекуди по коліна. Ускладнено рух транспорту, зокрема маршруту. Місцеві мешканці пишуть у соціальних мережах, що під час рясних опадів Кам'янець-Подільський щорічно затоплює. Торік під час аномальної зливи потоком води ледве не знесло двох людей, тож закликають владу полагодити у місті усю зливову каналізацію. Загалом на Хмельниччині за добу підтопило 66 осель. Ну і Укргідрометеоцентр та надзвичайники попереджають, рівень води в річках Прип'ять, Західний Буг і Дністер і далі буде зростати. Це може призвести до затоплення городів та полів. Через рясні дощі рівень води підніметься подекуди на 80 сантиметрів. Часткове затоплення загрожує селам Рокитнівського району Рівненщини та Ємільчинського району Житомирщини. У понеділок усе ще дощитиме на заході нашої держави. Синоптики обіцяють 20-22 градуси у більшості регіонів. Уже із середи зливи з грозами пророкують по всій країні. Температура суттєво не зміниться. На Рівненщині гадюка вкусила 3-річного хлопчика. Дитина в реанімації. Плазун напав на малюка, коли той бавився неподалік власної домівки в селі Садове. Батьки звернулися до лікарів лише наступного дня, коли побачили, що в дитини набрякла ніжка і стало важко дихати. Матвійко досі у важкому, хоча й стабільному стані. Медики кажуть, без ін'єкції, яку вкололи йому в лікарні, хлопчик не вижив би. Навесні плазуни найнебезпечніші, застерігають фахівці. Нині їхня отрута найтоксичніша, а поведінка агресивна, бо вони пробуджуються від зимової сплячки. Відрізнити звичайного вужа від отруйного плазуна можна за формою голови у гадюк, які небезпечні для людей, вона трикутна. І в жодному разі не можна займатися самолікуванням, а одразу звертатися по допомогу до медиків. Там дітей було багато, і біля мостка вони там... Ти її змій повну, і на стадіоні вони гралися, десь вилізла. Він не зрозумів, а ти діти повтикали всі, а він ні. Гадюки вони невеличкі, вони до 60, максимум 80 сантиметрів. Краще в якісь корчі не лізти, але якщо гадюка десь на видному місці, краще обійти. Краще взагалі не чіпати, не гнати палкою. Минулої доби на Донбасі збройні формування Російської Федерації 18 разів порушили режим припинення вогню, зокрема били із забороненої зброї. Четверо українських захисників поранено. За даними розвідки, двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. Біля Новотошківського ворог бив з артсистем калібрів 152 і 122 мм. Коло Кримського лунали міномети противника. Також неспокійно біля Пісків, Авдіївки, Мар'їнки, Пищевика. Тут найманці вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів, БМП
без стрілецької зброї. Від початку цієї доби ворог з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї обстріляв наші позиції поблизу Водяного. Об'єднані сили контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись умов припинення вогню. Росія ж проводить масштабні військові навчання в Калінінградській області. До Балтійського моря прибули десятки бойових кораблів. Брязканням зброї росіяни вирішили відзначити 316-ту річницю з дня заснування Балтійського флоту. Відбулися і повітряні маневри, відпрацьовували реакцію в разі авіаційних атак умовного ворога. На вулицях міста демонстрували військову техніку, провели антитерористичні навчання. Чим налякали місцеве населення? Люди в соцмережах обговорювали листівки з попередженням про підвищений рівень терористичної загрози, які розповсюдили на вулицях. Та влада згодом пояснила, що повідомлення неправдиві, а громадяни мають бути більш уважні. Корупційний скандал, пов'язаний з росіянами, спричинив дострокові парламентські вибори в Австрії. Канцлер Себастьян Курц оголосив про розпад правлячої коаліції. Вважає, що потрібно якомога швидше провести перевибори. Причиною цього стало відео, яке оприлюднили німецькі медіа. Віце-канцлер Австрії Гайнц Крістіан Штрахе, а також глава парламентської фракції Йохан Гуденс ще 2017 року планували передати державні будівельні замовлення багатій росіянці, племінниці одного з російських олігархів. Натомість від неї чекали фінансової підтримки їх передвиборчої кампанії. Політики не визнали, що робили щось протизаконно, однак написали заяви про відставку. Президент Австрії підтримав перевибори, заявив, що треба відновити довіру населення до уряду та державних чиновників. Запросили всіх, окрім Януковича та росіян. Завтра присягу складе новообраний президент України Володимир Зеленський. Офіційна частина інавгурації почнеться о 10-й ранку у Верховній Раді. На неї запросили всіх попередніх українських президентів, окрім Віктора Януковича. Продовжиться дійство в Маріїнському палаці. Там Зеленський прийматиме офіційні делегації. Після всіх урочистостей Зеленський вирушить на Банкову, де матиме двосторонні зустрічі з іноземними президентами та членами урядів. Натомість вечірок чи неформальних фуршетів не планують. Через інавгурацію закритим для проїзду буде майже увесь центр міста. Частина вулиць уже закрита. Завтра о 9:30 дивіться спеціальний випуск фактів, присвячений інавгурації. Ми готуємо багато цікавих матеріалів, будуть прямі включення, а саму інавгурацію ми транслюватимемо у прямому ефірі. 30 років тому у Львові зародилася одна із найважливіших в історії України громадських організацій – студентське братство. Це була перша самодостатня студентська організація, яка вже за рік свого існування 1990 року спромоглася організувати в Києві перший успішний майдан, що увійшов в історію України як революція на граніті. Відтак, цими вихідними у місті Лева зібралися різні покоління членів братства усіх осередків, аби відзначити цю ювілейну дату, пригадати, з чого все починалось, і вирішити, як рухатись далі. Була така газета «Точка зору». Фактично, от з того почалося студентське братство Львівського університету. Це можна вважати як дату заснування студентського братства Львівського університету. А вже 25 травня 1989 року на хвилі національного піднесення у Львові створили першу незалежну українську студентську організацію. Пригадує один з активних членів спілки Олесь Пограничний. Головною метою братства стало об'єднання студентської молоді для боротьби за незалежність України. Це, наприклад, квиточок, як ми з голодування поверталися студентського, так, яке там 18-10, 20-24. Це посвідчення голодуючого. 2 жовтня 1990 року кілька десятків молодих людей у центрі Києва почали голодування, яке тривало 15 днів. Серед вимог студентів – відставка прем'єр-міністра, націоналізація майна Компартії України, право для українських солдатів служити на батьківщині, переобрання Верховної Ради Радянської України на багатопартійній основі. Ми досвіду страху не мали, ми були безшабашні. Ми поїхали на голодування, більшість наших братчиків не казав батькам. І цього разу влада відреагувала. Уже наприкінці жовтня голова Ради міністрів Віталій Масол пішов у відставку. Студентам пообіцяли дострокові парламентські вибори, а через рік Україна стала незалежною. Революція на граніті – це перша революція, перший майдан в Україні фактично. Так? Він успішний був попри все. Він був успішний тим, що
Він почався, він відбувся до кінця, студенти досягнули своїх цілей. Сьогодні на святкування 30-ліття з часу заснування з'їхалися різні покоління членів братства. 30 років тому, хлопчук не згадав. Нині студентське братство має значний вплив на формування громадської думки та суспільної свідомості, переконані старожили братства. Приємно якби усвідомлювати, що більшість своїх побратимів з тих часів вони далі успішні люди, успішні в різних сферах, в освіті, науці. Дехто в поліції, більшість громадських активних діячів. Ніхто не думав, коли ми це все робили, що це буде відзначатися взагалі. То виявляється, було важливо. Вишкіл у студентському братстві пройшли сотні людей. Ще тисячі, будучи прихильниками, перейнялись незалежним і свободолюбним духом організації. Мирослава Прокопюк, Тарас Оленець, «Факти. ICTV». Понад 5 тисяч спортсменів з України та із-за кордону вже наступної неділі випробують свої сили на Interpipe Дніпро Half Marathon. Забігу, який вже став традиційним, передує серія тренувань. Вони відкриті та безкоштовні. Відбувається все прямо на території заводу Interpipe. Підприємство абсолютно екологічне, тож спортсмени можуть дихати чистим повітрям на повні груди. До півмарафону учасників готують професійні тренери за спеціальними програмами. Як проходило останнє тренування перед забігом, дивіться далі. Тренування на заводі Interpipe Style – завершальне в серії відкритих тренувань перед основним забігом Interpipe Дніпро Half Marathon. Протягом години учасники розминаються та бігають повз всесвітньо відомі арт-об'єкти – територію сучасного підприємства. Забіги влаштовують цілими родинами для Віталія, Марини та їхнього сина. Це вже другий півмарафон. Ми вже бігали в цьому році, в початку весни був марафон. Просто почали бігати здоровий образ життя, ну, Это лучше, чем в суботу, воскресенье там випивати. За 4 роки до корпоративного бігового руху долучилися чимало компаній. Вони навіть почали формувати власні бігові команди. Цьогоріч значно збільшився і призовий фонд – 143 тисячі гривень. Тож спортсменам є за що поборотися. Біг, він дає дисципліну самому організму. Тобто вже виробили біг, вже організм це знає, адаптирован, ти біжиш просто як вже автоматом. Відкриті тренування проходили в кількох містах області. З учасниками працювали 2 професійних тренери. Вони розробили спеціальну програму, яка за короткий термін максимально готує до забігу на довгі дистанції. Наші тренування відкриті і мають більш розвлекательний характер. Також ребята мають можливість спрашувати, задавати питання іменно на тренування тренерам, тобто образовуватися лично. Ніхто нікого не ганяє сильно, тобто всі виходять з улыбками. Interpipe Дніпро Half Marathon – найочікуваніша бігова подія Дніпра, що вже стала традиційною. Цього року кількість учасників рекордна. Понад 5 тисяч спортсменів з України та за кордону випробують свої сили на дистанції 21 кілометр. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, «Факти. ICTV». Невідомий напав на екс-губернатора Каліфорнії, голівудського актора Арнольда Шварценеггера, який прийшов на спортивні змагання. Інцидент стався у спорткомплексі Йоганнесбурга. Шварценеггер спілкувався з прихильником. Коли невідомий підбіг до 71-річного актора ззаду і стрибнув на нього ногами вперед. Удар припав на спину. Інцидент потрапив на відео. Тут видно, як нападника негайно затримали і повалили на підлогу, а Шварценеггер залишив місце події. За його словами, він не одразу навіть і збагнув, що сталося. Подумав, що просто хтось у натовпі спіткнувся і впав на нього. Актор усе зрозумів лише, коли подивився відео. Такими були головні теми випуску. 18:45 дивіться «Факти тижня» з Оксаною Соколовою. І бажаю всім приємної неділі.